Що сам видів, нісом видів, що сам чув, нісом чув, так сам це направив. Це було тяжке, тяжке дане сам справив, невірувально. Пазлі, шат, мислі, како сам це все могу здержати. Ко я дошел ну то, пане, давай музик. Две плоча дани и нос мы свирали. Сваки я тел да се свира, а две плоча само смо имали.